У місті Броди справжня весна. Біля педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича традиційно розцвіли магнолії, а на вулиці героїв-авіаторів – декоративні сакури. Тему продовжить Яна Грицай. І знову наші броди розквітають, даруючи місцевим жителям нові емоції. Сакури, що були висаджені у 2020 році, і досі милують око, даруючи бродівчанам нові посмішки. Весна повноцінно охопила усе місто. Варто було тільки піднятися температурі та визирнути сонцю, як жителі одразу ж почали виходити на вулицю, а дітей неможливо затягнути додому до самого вечора. Мати природа добре постаралася, і як завжди цього року магнолії та сакури розпустилися вчасно. На вулиці героїв-авіаторів розпочалося щорічне цвітіння сакур, які змушують посміхатися і зупинятися всіх, хто проходить повз квіти. Завдяки таким прекрасним перетворенням на вулицю хочеться виходити набагато частіше, тим більше, коли погода сприяє цьому. Прогулюючись вулицею Косюбинського у сквері Героїв Небесної Сотні, можна побачити, як у бродівчан прокинувся інтерес до природи. Десятки родин насолоджуються погодою та цвітінням магнолій. Щорічна поява різноманітних квітів – це не тільки привіт нарешті вийти на вулицю, а й просто помилуватися красою міста. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».